Попри те, що суд поновив на посаді міського голову Олександра Сінкевича, на сесії його не було. Він у відрядженні, пояснила секретар міськради. Взагалі, ми зможемо тут працювати сьогодні чи не зможемо? Тому ставити ці питання стосовно затвердження порядку денного або виключення тих чи інших питань, можливо, після того, як ми з'ясуємо, а що у нас за процедурою, взагалі, чому ми тут зібралися, і взагалі, чи повноважний у нас зараз склад і сесія. Депутатський корпус все ж таки визнав сесію повноважною. Головувала на засіданні секретар міськради Тетяна Казакова, яка заявила про наміри скласти свої повноваження. Я поставила Олександра Федоровича в звіт. Я оповістила Олександра Федоровича. Резолюцію я ще не отримала. Ось. Але тут має бути ще рішення сесії. В порядку денному 9 земельних питань. Це проекти рішень відносно надання згоди на відновлення меж земельних ділянок громадянам у Центральному, Інгульському та Заводському районах Миколаєва. Також депутати підтримали письмове звернення до міністра освіти і науки Лілії Гриневич. Щодо безоплатної передачі об'єктів нерухомого майна, права державної власності відокремленого підрозділу Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Канашевича Сагайдачного. Миколаївське професійно-технічне училище «Морехідна школа». Цей об'єкт знаходиться за адресою «Морехідна 2». Також передати у комунальну власність міста депутати просять водну станцію на вулиці Робочій, яка наразі перебуває на балансі Київської академії водного транспорту. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.